Як відомо, колишніх офіцерів не буває, як не буває і колишніх прикордонників. Це вчергове довели представники Всеукраїнської організації ветеранів прикордонної служби. Навіть і сьогодні, давно перебуваючи в запасі, вони продовжують робити все задля того, аби зміцнити кордони нашої батьківщини. Наприклад, цього тижня президіум Всеукраїнської організації ветеранів-прикордонників збирався у Мукачеві. З Києва прибув президіум ветеранської організації, 6 чоловік, і 20 чоловік з ветеранських організацій частей, а також ми пригласили руководителя ветеранской организации Закарпатской области, руководителя ветеранской организации, я имею в виду гражданских, руководителя Мукачевской ветеранской организации и Чопской. Темою дня стали питання налагодження тісних зв'язків із діючими прикордонними частинами та розгляд нещодавно прийнятого статуту. Ми прийняли в ноябрі прошлого року новий устав. Ми будемо вести річ о том, что нам надо делать, чтобы внедрять в нашу повседневную деятельность требования нового устава. Також велику увагу члени президії приділили питанням нагальним, які сьогодні якнайбільше турбують ветеранів та їх сім'ї. Это социальная защита, это медицинское обеспечение, это вопросы жилья, это вопросы патриотического воспитания населения и действующих пограничников, оказание помощи пограничникам в обучении. Після засідання та покладання квітів прикордонникам, що загинули під час виконання своїх службових обов'язків, делегація відвідала Мукачівський військовий ліцей, де зустрілася із майбутніми військовими, а можливо навіть із своєю зміною – майбутніми прикордонниками. Було сплановано для того, щоб хлопці, які тут навчаються, подивились і поспілкувались з ветеранами, з нашими, з тією категорією, які проходили службу доволі давно в Мукачівському прикордонному загоні. Це 67-ті, 70-ті роки. Значить, розповіли про ті заходи, які вони проводили, виконуючи обов'язки по охороні державного кордону, ну і фактично передали певний досвід. Продовжила свою роботу делегація безпосередньо на кордоні. Ветерани відвідали пункт пропуску «Лужанка».